Нелегальні мігранти – величезна проблема для країн Середземномор'я. Тисячі людей намагаються будь-що дістатися до європейських держав, рятуючись від проблем та війни вдома. Попри те, що дорогою багато з них гине. Сьогодні турецька берегова охорона врятувала 110 мігрантів, які прямували до Греції. Серед них десятки жінок і дітей. В основному це біженці із Сирії, де зараз триває війна, а також з Лівії та Палестини. Також у морі біля берегів Італії за останню добу врятовано ще 1500 мігрантів. Лише цього року на шляху до Європи у Середземному морі загинуло понад 2000 людей.